Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника Черкаської єпархії УПЦ МП у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. За даними слідства, встановлено, що митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян та в офіційних коментарях поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. Крім того, встановлено, що під його керівництвом адміністратор відомчого сайту єпархії розміщував ворожі матеріали з пропагандистських сайтів РПЦ. У цих публікаціях представники країни-агресора нав'язували ідеї рашизму та популяризували кремлівський режим. Тим самим сприяли загостренню внутрішньої обстановки в регіоні через розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Під час обшуків за місцем проживання митрополита та у приміщенні єпархії правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, мережеве сховище даних та зовнішній накопичувач, друковані матеріали, які підтверджують злочинні дії. Наразі керівнику Черкаської єпархії повідомлено про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій фігурантів за статтею 436 прим. 2, тобто за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікація її учасників. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва органів прокуратури.